Я вже доволі довго користуюсь зарядкою BlitzWolf на 2,4 ампера, два роз'єма стандартних USB з технологією S-Power від BlitzWolf. Доволі непогані зарядки. Зараз є нова модель BWS9, плюс я замовив її з оригінальним кабелем BlitzWolf, 1 метр, червоний. Самі запчастини запаковані в плівку, доволі гарно запаковані. Подивимось, що всередині. Кабель червоного кольору. Ще ось такою затяжечкою. У мене вже був досвід покупок кабелю не брендового. Теж в такій оплітці. Як показав досвід, такий кабель розвалюється буквально через пару тижнів експлуатації. До кабелю йде навіть талончик BlitzWolf. Join to BlitzWolf Community on Facebook. Шнурок без підсвітки, але на вигляд доволі таки міцний. Сама зарядка теж запакована в плівку. Слабо уявляю, як її розпаковувати без ножа або інших засобів. Проста коробочка з переробленої сировини. Всередині зарядка. В даному випадку на один USB порт. І комплектний кабель чорного кольору в даному випадку. В комплекті також інструкція з фірмовим значком. Тут навіть не просто книжечка, яка веде на сторіночку Facebook, а ще інструкція. Судячи з інструкції, потужність цієї зарядки 18 Вт. Оця зарядка при ввімкненні до мережі мала приємну синю підсвітку. Так це виглядало. Подивимось, що може ця зарядка. Чесно кажучи, по відчуттям, пластик гірший, ніж ось цій зарядці. Вартість них приблизно однакова. Ця зарядка не має ніякої підсвітки. Перевіримо, може такий шнурочок має якийсь світлодіод. Бо багато китайських шнурочків таких світлодіод мають. Ні, ніякої підсвітки. Просто якісний шнурок. Перевіримо, чи ця зарядка взагалі щось заряджає. Так, індикатор заряду присутній. Зарядка працює.